У Домі печалі в Тернополі священники відправляють панахиду за загиблим бійцем полку Азов Павлом Лисобеєм. Він загинув у бою на Азовсталі. Попрощатися з 20-річним бійцем прийшов його друг Олег Дячук. Розповідає, товаришували з Павлом зі школи. Він рвався захищати Україну, він хотів піти саме в Азов. Ми з ним про це дуже багато говорили, коли він готувався саме. І от він проходив там серйозну підготовку, знаю, що він дуже сильний відбір туди був. Він мені розказував, що напевно би, якби знав, що там буде, ну наскільки це серйозний відбір, вже напевно на другий раз би вже не пішов. Це казав, це був найтяжчий два тижні на той час в його житті. Він, яким був класним другом, і, на жаль, таку людину я ніколи не замінити. Траурний кортеж прямує на Миколинецьке кладовище. Павло Русланович під час військової служби ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе усю повноту відповідальності в будь-яких умовах обстановки. Протягом проходження військової служби його відрізняли надзвичайно високі якості, достойного військовослужбовця, вірного товариша та справжнього патріота. Але 6 травня 2022 року в важких умовах бойової обстановки, спричинених агресією Російської Федерації, під час виконання бойового завдання на території металургійного комбінату «Азовсталь» в місті Маріуполь Донецької області вступив в бій та отримав осколкові поранення, несумісні з життям. Після виконання гімну України прапор, яким була огорнута труна загиблого бійця, передають його батькам. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України, прийміться державний прапор як символ волі і незалежності, який вірно, віддано і до кінця служив ваш син. Поховали бійця на Алеї Героїв Миколинецького кладовища. Завжди щось вперед, що чогось хотів. Щось там заборонялося, та як тато чи і мама. Але він знав, куди він йшов і до чого він йшов. Він є герой в моїх очах. І я радію за нього і за нас всіх. Що в нас звідки сини. У Павла Лисобея залишилися батьки, брат і сестра. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.